Так, щось у мене Zoom трішки тупив, тому я його перезапустив. Я сподіваюся, що зараз мене нормально чутно, видно, і демонстрація екрану також іде. Добре. Значить, тоді, раз у нас там... Ага, Марта розв'язала здачу. І Антон розв'язав. Можливо, нам Марта щось підкаже по цій задачі. Ну, я робила заміну. Функцію f від пекутих замінила на кого? Ну, я більше оперувала з x. Якщо я ніде не зробила помилку, то я замість x підставляла 1 плюс 1 поділити на x. Ну, це ще так, то я замість f від p на q писала f від p плюс q поділити на, ну, на p. Ні, окей, там, окей, на... давайте. Якщо замість x, то замість x, я не заперечую. Сюди, напевне, підставляли, так? Чи куди? Ну, я підставляла у другу рівність. Ага. Замість, ну, кожного x я підставляла 1 плюс 1 поділити на x, здається. Добре. Ну, це, між іншим, що там у нас? X плюс 1 x-ових. Окей, значить, що тут? Треба обернути, вийде x ділити на x плюс 1. Так, плюс 1 – це вийде 2x плюс 1 ділити на x плюс 1. А f-ка, відповідно, буде від x плюс 1 x-ових. Я думаю, нічого страшного, якщо я так запишу. І f від x плюс 1. В нашому контексті це буде f від 2x плюс 1 x-ових. Я правильно всі дроби розгорнув чи ні? Зараз, секундочку, здається, у мене щось не те. Ні, ну можливо, в якомусь іншому вигляді записано. Ну, так, я не ошибся. А? Вроді ти не ошибся. Ну добре, добре, що так. Так, я так розумію, що, ну, вас же не вибивало з конференції, значить, у нас той же відрізок продовжується. Як із мого досвіду, якщо організатор перезаходить, то йому, коротше, не видно, коли там у нас час закінчиться. Так що ви мене, будь ласка, попередьте за хвилин 5 до того моменту. Ні, ну, я не знаю, чи можна цю задачу розв'язати от замінами, оперуючи виключно з X-ом. Я от трішки іншу штуку робив. Антон, а ти як розв'язував? Не поділишся секретними знаннями? Я вроді це... Во-первых, нам вигідно рішити задачу тільки для x-ового поряду єдиниці. А для них ми знаємо, що у нас там представлення сразу починається з єдиниці поділити на 1 плюс єдиниці і так далі. Вот. Ну і далі, що можна було заметити, що вот такими вот операциями мы могли из x всегда получить единицу поделить на 1 плюс x. То есть, по факту, мы такими операциями могли бы получить любую рациональную дробь на отрезке от ряда единиц. Окей, окей. А далее ты просто, ну, типа, явно за собой это все протягнув? Ага. Окей. А, ні, показує час, добре. Ні, ну, взагалі там що? А якщо так уважно на цю рівність подивитися,
то тут є знаменники P і Q. От якби хочеться від них позбутися, тому можна спробувати ввести наступну штуку. От P, Q на якесь там H від прикутих. Так? Ну, функція у нас з раціональних в раціональні, тому завжди можна F-ку представити в такому вигляді, так? H – це якась нова функція, яку також треба знайти. Що буде, якщо ми цю штуку підставимо сюди? Ну, давайте дивитися. Значить, звідси P кутих винесеться, звідси P плюс Q кутих. Так, ну там P з цим P скоротиться, Q у них спільне, P плюс Q скоротиться з цим P плюс Q, так? Тобто, насправді вийде, що H P кутих дорівнює H P кутих плюс 1. Ну, або переписуючи через X, значить, H від X дорівнює H від 1 X, це з самого першого рівняння, так? І окрім цього, H від X дорівнює H від X плюс 1. Ну, як ми знаємо, додавання одиниці і обертання – це всі операції, які необхідні для того, щоб отримувати ланцюгові дроби. Виходить, що функція H у нас константа. Ми можемо стартувати з X дорівнює, ну, там, наприклад, нулю, і таким чином показати, що значення H на всіх ланцюгових дробах, а отже і на всіх раціональних числах, дорівнює значенню H в нулі. Відповідно, виходить, що H – це якась константа, а F від P кутих тоді буде, ну, ця константа на P на Q. Так, множиться на P і на Q. Ну, як зазначив Антон, така хитра заміна не обов'язкова. Можна явно за собою протягнути ці P і Q, просто це не дуже зручно. Так, тобто, якщо так, в раціональних числах завжди намагайтеся скорочувати такі всякі неприємні коефіцієнти. Ну, тим паче, що тут якби так візуально видно, та що, ну, там, якщо так P скоротити, то тут вийде тут P плюс Q, так, а тут типу Q. Тобто, якась заміна такого характеру повинна призводити до того, що у вас результуюча функція на результуючу функцію, так, буде якесь рівняння попростіше. Хто щось з цього зрозумів? Є, може, якісь запитання? Ну, давайте спитаємо когось, хто з нами не так давно. Даня, ти ж не проти, якщо тебе Данію називають? Та ні. Добренько. А що ти про цей розв'язок думаєш? Ну, такий чудовий розв'язок. Серйозно? Ну, напевно відчувається, що якісь тут чити були використані, і от якби нічого не передвіщало успіху, але от ми так замінили, і все одразу зійшлося. Ну, це знову ж таки, ми серйозно експлуатуємо той факт, що всі раціональні числа – це якісь кінчені ланцюгові дроби. Більшість роботи була виконана на етапі, коли ми доводили, що всі раціональні числа представляються у вигляді скінченних ланцюгових дробів.
Ну і тут ще хитра заміна була, але вона відносно природня. Добренько тоді, якщо... Можна ще питання? От ми сказали, що H – це просто деяка константа. Це будь-яка константа, чи... Будь-яка невід'ємна. Ну, будь-яка невід'ємна раціональна. Так, ну, просто щоб виконувалися умови області визначення, області значення. Ну, щоб понятнее було, і теж отоді. А, поняв. Все, хорошо. От, ну такі справи. Добренько тоді, значить, якщо із цим все зрозуміло. Я тоді пропоную на... Ну, от тут є ще задачки схожого характеру. Та, ну, ці там, знову ж таки, про як подавати раціональні числа. Це там якісь дві фури з раціональними числами. Ну і там, а далі вже більш цікаві задачки. Ну, останнє зауваження, яке хотілося зробити з приводу фур, це значить, що ну, у нас тут от з раціональних в раціональні, так, навіть невід'ємних, щоб нам не треба було думати про те, як там функція продовжується там непарним чином, парним чином, ще якихось. Інколи вам будуть казати, типу, знайдіть всі неперервні дійсні функції. Так? Ну, як ми там, напевне, знаємо із доведення функціонального рівняння Кощі, так, якщо як експлуатується неперервність функції. Ну, ви там в усіх раціональних точках щось доводите, а далі за неперервністю функція природнім чином продовжується на всі дійсні числа. Та? Такі прийоми нікого не дивують, правда ж? А чи треба пояснити, що там відбувається? Можете пояснити, ось, як там використовується неперервність, щоб освіжити в пам'яті? Нікіта, 2 хвилини треба. А, так, ну, я пам'ятаю. Да. Ні, нормально, за 2 хвилини саме то пояснювати неперервність. Значить, функція f з дійсних чисел в дійсні числа, ну, наприклад, з дійсних в дійсні, називається неперервною в точці x0, якщо для довільної послідовності xn, яка збігається до x0, значить, границя значень функції в цих точках при n, що прямує до нескінченності, дорівнює значенню функції в точці x0. Всі природні функції, які ви, напевне, знаєте, є неперервними. Так, ну, неперервність – це була в точці. Що таке неперервна на всьому R? Також зрозуміло, це функція, яка неперервна в кожній точці. Відповідно, якщо, наприклад, ми для всіх раціональних чисел показуємо, що f від q, де q якесь раціональне число, дорівнює q, так, то оскільки для довільного дійсного числа альфа можна знайти послідовність qn раціональних чисел, яка до нього збігається, а функція f неперервна, то звідси випливає, що f від альфа дорівнює альфа. Так, ну, наприклад, так доводять, що всі неперервні розв'язки функціонального рівняння Кощі лінійні. Ви доводите лінійність на натуральних числах по індукції, на цілі там природнім чином продовжується, потім на раціональні якось продовжується, потім за неперервністю ви продовжуєте на всі дійсні числа. В задачі 13.6 треба зробити щось схоже. За ланцюговим дробом відновити в раціональних, потім продовжити неперервно на дійсних. Після перерви ми повернемось до ще трішки теорії, а потім порозв'язуємо ще трішки задачок. Я напишу в чат, коли ми повернемося.